великий демагог, власноручно відрубав йому голову. Але знову трапилась несподіванка. Жоден із гнобителів не упав, хоча й зухвальця теж не вбили. Навіть кийком не відлупцювали. Взагалі-то всім у колегіумі це сподобалось, бо людина лишилася жити. Вперше операція відбулася без втрат. А це вселяло надію і провіщало майбутні перемоги. Як не дивно, у палаці на це ніяк не відреагували. Згідно з чутками, яким інколи вдавалось просочитися звідти,